Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і обираєте нас. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна і рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це політолог Руслан Бортник. Пане Руслане, добрий вечір. Вітаю вас. Власне, розпочинаємо ми із такого. Росія готова до того, аби миротворча місія ООН на Донбасі розміщувалася не лише на лінії зіткнення на Донбасі, а й на ширших його територіях. Про це, власне, повідомив спецпредставник США з питань України Курт Волкер під час телефонної конференції з журналістами у Брюсселі. На його думку, коли миротворча місія почне працювати, згодом вона може розширятися, власне, зазначив Волкер. Цитую, вона може початися із лінії зіткнення, а потім розміститися на ширші території. В кінці ми матимемо миротворчу місію на всій території. Ми побачимо, чи повернеться російська сторона з оновленою пропозицією про те, як, на їхню думку, повинна працювати місія. І потім ми розглянемо цю пропозицію, зазначив Волкер. Він уточнив, що не отримав від Суркова інформації про конкретні терміни ідеї Росії щодо миротворців. Попередня зустріч, власне, Суркова та Волкера відбулася у середині листопада 2017 року у Белграді. Тоді Сурков заявив, що Росія погодила 3 з 29 абзаців пропозиції США про розміщення миротворців на Донбасі. Пане Руслане, власне, от хотілося б вас попросити прокоментувати цю інформацію, чи дійсно є перспектива реальне розміщення миротворців на Донбасі, і за яким сценарієм вона може піти, якщо от, таку риторику наразі має Російська Федерація? Ну, насправді тут такої кардинально нової інформації немає. Росія і раніше висловлювала готовність розташовувати миротворців не лише на лінії розмежування, але й на території Донбасу за одним виключенням, за виключенням лінії кордону. От лінія кордону сьогодні це для Росії червона лінія кордону між Україною, неконтрольованими територіями українськими і Росією. Це та червона лінія, яку росіяни не готові здавати. А розмістити миротворців ширше по Донбасі, розмістити їх в пунктах дислокації місії ОБСЄ, яка теж розпорошена Донбасом, Росія на це згодна і готова про це торгуватися. Але поки що, мені здається, сторони далеко досить від спільної позиції, тому що Сполучені Штати Америки наполягають на введенні місії на всю територію Донбасу і лінії розмежування. Росія наполягає на частковому введенні миротворців, які мають запустити політичні процеси і реалізувати політичні пункти Мінських угод. Незважаючи на таку більш позитивну оцінку, яку дав Сурков у цьому новому пакету політичних пропозицій з боку Сполучених Штатів Америки, в будь-якому разі реалізація миротворчої місії вимагатиме серйозних взаємних поступок і з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Росії, і з боку України. Тому що нам, значить, паралельно прийдеться готуватися до виборів на цих територіях, вводити процедури амністії і всього іншого, що сьогодні я вважаю маловірогідним. Я думаю, що вікно для реалізації Мінських угод і ведення миротворців з'явиться після виборів в Україні після 2019 року, тобто не раніше 2020 року. Тоді політики з новим багажем легітимності зможуть йти на такі непопулярні рішення, які на сьогодні реалізувати вкрай складно. Ну, власне, сам Волкер зазначив, що ані він, ані сам Сурков не представили плану щодо введення миротворців. І от ви сказали, що, в принципі, ця процедура присутності блакитних касок на сході держави, вона може запустити політичний компонент. Про що ми зараз говоримо? Тобто, який компонент може запрацювати у разі введення миротворців? Дивіться, давайте змоделюємо це дуже коротко, якщо вводяться миротворці на лінії розмежування. Росія сьогодні за цей сценарій виступає, США за, Україна, тут позиція до цього не ясна. Да, подальшому вводяться миротворці на більш ширшу територію, міста дислокації ОБСЄ. Росія вже на цьому етапі вимагатиме політичних рішень від України. Запуску в дію закону про особливий статус окремих районів Донецької, особливості місцевого самоврядування окремих районів Донецької і Луганської області, який в 2014 році прийнятий. Тобто, можливо, питання амністії, обміну полоненими, ці питання вже сьогодні спричинять кризу. Тому що українські праві, безумовно, і про це казав, до речі, Волкер, про те, що, на жаль, занадто сильний вплив правих в Україні в своїх коментарях. Українські праві, безумовно, одразу ж почнуть атакувати владу, звинувачувати її в здачі національних інтересів. Потім потенційно миротворці мають вводитись глибше, аж до лінії кордону, але до цього часу, якщо відповідати Мінським угодам, має бути проведена повна амністія, проведені вибори, проведена фактично автономізація Донбасу. І Росія з США на такий варіант в якихось сценаріях можуть погодитися. Нинішня Україна такий сценарій буде дуже складно реалізувати.
приймати ці рішення, включаючи змінами до Конституції, якщо взагалі можливо. Думаю, що по цьому шляху, незважаючи на його таку ефемерну візуальну доступність для наших закордонних партнерів, по цьому шляху нинішню Україну вкрай складно провести. Низький рівень довіри, низький рівень вірогідності в те, що сторони до кінця виконують свої зобов'язання, буде призводити до того, що кожна сторона боятиметься робити перші кроки на зустріч. Ви сказали про те, що це, в принципі, така досить середньострокова, скажімо, вже наразі перспектива, що ситуація може змінитися після виборів у 2019 році. А що може виборча кампанія і, власне, старий новий президент, що може змінити вибори у цьому процесі? Дивіться, сьогодні, умовно кажучи, у президента рейтинг там 10-15% у влади, і будь-які непопулярні рішення будуть використовуватися опозицією для атаки на президента і на владу. Після 2019 року будь-яка нова влада, хто б це не був, нехай навіть це буде старий новий президент чи нова якась людина, в нього буде новий кредит довіри. Там 50% плюс один голос у нього буде, тому що таким чином він стане президент. І для нього будуть недопустимі, для нього непопулярні рішення не призводять автоматично до політичної кризи, тому що він тільки обраний, люди на нього сподіваються, в нього буде певний такий медовий місяць після обрання, коли він може робити все, що завгодно. Тобто, але про це вже чесно треба казати, правда, під час виборчої кампанії, попереджувати свого виборця, що я забезпечу мир, я буду реалізовувати Мінські угоди, якщо я збираюсь. Я збираюсь міняти, умовно кажучи, український флаг на Донбаську автономію. Тобто про це треба чесно казати. Тоді ці люди зможуть це зробити. Нинішні люди з низьким рівнем довіри в суспільстві, для них зробити це вкрай складно, якщо взагалі можливо. Тому я сьогодні поки що в реалізацію цих сценаріїв не вірю. Росії потрібна тактична пауза, в неї чемпіонат світу по футболу і вибори президента. Їй потрібно півроку виглядати дуже миротворчою, щоб не зривати собі внутрішньополітичні процеси. США також грають миротворців, покажуть, що Росія насправді агресор в цій ситуації. У України є зараз чудовий період для того, щоб нав'язувати свою якусь ініціативу, яка, на жаль, до цього часу чомусь не звучить. Потім, з другої половини 2018 року, після завершення чемпіонату світу по футболу, в Росії ситуація зміниться. Росії не буде необхідності з кимось щось домовлятися і кимось серйозно поступати. Пане Руслане, також хотілося б запитати у вас щодо Давоського форуму. Власне, і з чим повернулася з Давосу Україна? І, власне, зокрема, і дуже великі покладалися сподівання на те, що у Давосі президент Петро Порошенко зустрінеться з очільником Білого дому Дональдом Трампом. Втім, цього не відбулося. Власне, і своїм колегою Трамп не зустрівся у Давосі. Власне, через брак часу. Саме так Рекс Тіллерсон під час зустрічі з Петром Порошенком пояснив те, що ця зустріч не відбулася. Сказав, що Трамп вже полетів до Лондона, і він хотів зустрітися з українським президентом, але йому забракло часу. З чим повернулися ми з Давоса і чому ця зустріч не відбулася? Я б все ж таки не переоцінював необхідність цієї зустрічі. Зрозуміло, що це була б така феноменальна зустріч, яка б тільки б дозволила зробити красиві селфі, і потім, щоб в Україні говорити, що Захід нас підтримує, і США у нас чудові стосунки. Все ж таки Давос мав якийсь певний сенс, тому що зустріч із директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду, із Рексом Тіллерсоном, вона дозволила прояснити багато важливих моментів. Можливо, нам вдасться отримати новий транш кредиту МВФ, про що нібито президент домовився з Крістіною Лагард, якщо ми виконаємо ті зобов'язання, на які нас покладає МВФ. Нам вдалося прояснити питання стосовно фінансової підтримки і підтримки зброєю з боку Сполучених Штатів Америки. Має певний якийсь ефект. Розраховувати на щось більше в рамках Давосу не доводиться. На жаль, Давос продемонстрував, на мою думку, ключову проблему для нинішньої України. Тому, що ми знаходимося поза контекстом Давосу. Давос сьогодні – це намагання вирішити глобальні проблеми глобалізації в світі, який політично фрагментизується. Ми ж нічого не могли запропонувати. Ми лише є одною з зон фрагментизації цього світу, одною з зон конфлікту. І ми взагалі були неадекватні давоському контексту. Більше того, знаєте, коли на Давос приїжджає президент найбіднішої країни світу, причому в ситуації нестабільної країни світу, йому нічого запропонувати. Він не цікавий, насправді, в рамках Давосу. Що на собі відчув Петро Олексійович? Більше того, якщо Петро Олексійович, який є дуже багатою людиною, приїжджає на Давос просити тієї ж самої Крістіни Лагард, яка є на порядок менш багатою, ніж Петро Олексійович, гроші, тобто це теж виглядає не дуже зрозуміло для західного світу. Тому ми були поза контекстом, умовно кажучи, Давосу, можливість для зустрічі, певно, ми використали, безумовно.
Так от, зустрічі, якщо не говоримо про ту, яка не відбулася, та яка відбулася безпосередньо із Крістін Лагард, яка ймовірність того, що Україна може отримати черговий транш МВФ? Тому що не так давно лунала критика щодо президентського законопроекту про антикорупційний суд, який фактично є так само інструментом для того, щоб отримати цей, власне, транш. Я думаю, вірогідність висока, відсотків 60, отримання нового траншу одного траншу до травня цього року. Тому що все ж таки питання антикорупційного суду вже вирішене за великим рахунком, тому що влада виграла час, і тепер, запроваджуючи будь-який антикорупційний суд, потрібно розуміти, що він запрацює не раніше 2019 року, тобто після виборів. Вже електоральній кампанії владі він не загрожує. Головну проблему вирішили. Що стосується решти вимог, так, їх потрібно буде протягувати через парламент, і це буде непросто. Але я думаю, що все ж таки частково ці вимоги будуть виконані, і МВФ підтримує Україну, тому що Україна сьогодні знаходиться на порозі нового витка девальвації національної валюти, і цього МВФ теж не захоче допускати. Тим паче, що ці кредити, які сьогодні видаються МВФ, вони на 100%, навіть більше, просто витрачаються на повернення раніше отриманих кредитів від того ж самого МВФ. МВФ сьогодні просто перекредитовує сам себе через Україну, залишаючи нам тільки борги на сьогодні. Ви сказали про те, що якщо б ця зустріч Дональда Трампа із Петром Порошенком відбулася, то вона була б номінальною. Чому? США не зацікавлені настільки в Україні, наскільки нам так здається, скажімо? Кілька проблем є. Перша проблема в тому, що насправді Трамп поза українським контекстом. Ті люди, які в мене знайомі, які зустрічалися з Трампом, спілкувалися з ним, чи брали участь в зустрічах з Трампом, кажуть, що він поза українським контекстом. Тобто він не в українському питанні, він навіть не розуміє, де і що там доцільно відбувається, на жаль. Друга справа, що за короткий час нічого кардинального не домовитись. Навіть якщо домовишся, пожати один одному руки, це не буде виконано. Ця зустріч була потрібна українському президенту. Ця зустріч українському президенту була потрібна для того, тому що вона мала бути маркером того, що Захід підтримує Петра Олексійовича в президентській кампанії 2019 року. Але такого маркеру не відбулося. І сьогодні Захід ще не прийняв рішення, кого він підтримує в 2019 році. На посаду президента України і в плані політичних партій, які будуть формувати коаліцію. Це сьогодні ключова інтрига 2018 року і ключова загроза для влади. Захід не дає чітко зрозуміти, кого він підтримує в 2019 році. І це велика проблема, і для цього потрібні селфі. Але от не склалося цього року, я думаю, що це особисте більше розчарування для президента, хоча відсутність цієї зустрічі для країни нічого не дала. Ну, а от хто підтримує і збирається підтримувати, і кого збирається підтримувати серед українців на президентських виборах, зараз ми так само поговоримо, адже лідерами президентського рейтингу в Україні є голова Батьківщини Юлія Тимошенко та чинний президент Петро Порошенко, але розрив між ними невеликий. Власне, про це свідчить грудневе опитування Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва і соціологічні служби Центру Разумкова. Готовність взяти участь у президентських виборах висловили понад 67% опитуваних. Натомість більш ніж 20% сказали, що не готові йти на дільниці. Отже, згідно із дослідженням, якби вибори президента відбулися наприкінці грудня 2017 року, то ті люди, які планували піти на вибори, проголосували б наступним чином. За Юлію Тимошенко голоси віддали понад 12 опитуваних. За Петра Порошенка трохи більше 10. Анатолій Гриценко набрав би майже 8%, приблизно такий самий результат і у Вадима Рабіновича. П'ятим у президентському рейтингу виявився Олег Ляшко. За нього проголосували б 6% респондентів. Результат Юрія Бойка трохи більше 5% голосів. Трохи менше, саме 4,9% опитаних віддали б свої голоси за Андрія Садового. Пане Руслане, власне, ось вже останнім часом чимало ми бачили рейтингів президентських, які стосувалися і парламентських сил, і партій, які наразі існують в Україні, щодо того, якщо б вони б брали участь у виборах на певний момент, який б був результат. Ну, от таке опитування пані Тимошенко, пан Порошенко. Про що свідчить? Таке враження, що ми в 2014 році знаходимося. Насправді цей бюлетень, це який називається, він майже відсотків на 80 всі ключові кандидати від 2014 року, правда ж? Вони місцями помінялися. Тільки там хтось вище, хтось нижче. Нагадаю, що другою, от я дивлюся спеціально дані 2014 року результатів виборів, просто місцями помінялися, результати в них інші, але приблизно той самий набір.
Я думаю, що він свідчить про кілька факторів. Передусім, низька все ж таки соціальна активність. В таких країнах, як Україна, в кризових голосувати має 80%, як в Франції на виборах. Тоді в нас буде збалансований президент з високим рівнем легітимності. Те, що 67 готові, на дільниці прийде, я вам гарантую, беручи до уваги останні вибори і місцеві, і парламентські, прийде не більше 55%, на жаль. По-друге, висока фрагментованість. Ми бачимо, що відвертого лідера немає. Всі результати дуже близькі. Навіть між останніми знизу і першими зверху різниця невелика, в 10%. Це не вже це різниця. Це не різниця для президентської виборчої кампанії. Макрон в свій час відіграв на виборчій кампанії біля 30%. Починав. Різниця між ним була і лідерами, щоб ви розуміли. Третє, це величезна фрагментованість. Третє, це відсутність нових лідерів. Звичайно, у цьому опитуванні не було там Вакарчука, можливо, Зеленського, наших шоуменів. Я думаю, що вони з'являться ще в цій кампанії. Але відсутність нових лідерів, і вона, яка призводить до певної соціальної апатії, тобто серед українців. Тобто ми до цього часу, ми навіть не в виборах 2014 року, це я так вже оптимістично подивився, навіть в виборах десь 7-го року чи 4-го знаходимося в періоді. Одні й ті ж самі обличчя за великим рахунком. Ось що на сьогодні ми маємо, певну консервацію політичної системи, певний такий, знаєте, для багатьох людей безвихідь, і вже дуже мало часу. От, якраз запитання, пане Руслан, дивіться, яке замкнене коло виходить? Немає нових облич. Відсоток, який віддають за, скажімо так, умовних кандидатів, претендентів на президента, так, на посаду президента, невеликий. Дійсно, ви сказали, 12-10% – це для президентських виборів невеликий відсоток. Так? Немає нових облич, відсоток маленький, очікувана низька явка, про яку ми з вами говоримо, але водночас немає нових облич. Якесь, я ж кажу, замкнене коло, тобто ми ходимо по колу. Чому? От я зараз вже закликаю нові обличчя, які не балотувалися, вже зараз заявляти про свої президентські амбіції. У вас ще є рік приблизно, щоб розкрутитися. Якщо ви вступите в гонку одночасно зі старими політиками, про вас ніхто і не почує. Тому це проблема суспільства, це проблема консервованого політикуму, коли домінуючі медіа належать в руках нинішніх політиків, і тому нові зірки не запалюються, тому що вони нікому не потрібні. Вже сьогодні, якщо ви хочете боротися на президентській кампанії, а насправді на вашому боці десь 60% електорату, який не визначився, або не йде голосувати, насправді це не визначився, або не визначився. Тобто, тому вже сьогодні закликаю нових якихось політичних лідерів, безумовно, стартувати цією кампанією. Адже, на жаль, вибори в таких умовах не призведуть до якісної зміни державної політики, хто б не переміг. І це дійсно певна, така стратегічний виклик для України, тому що тоді країна не буде змінюватись, тому ми далі будемо стагнувати. Але якщо ми говоримо про нові обличчя, то от нинішній склад парламенту, там чимало нових облич, але попри це довіра суспільства до Верховної Ради України, вона все одно низька. Низька, але спочатку була висока. Ви згадаєте, що саме Народний фронт був переможцем парламентських виборів, партією номер 1. Вони втратили цю довіру. Тому, безумовно, парламент в таких умовах, які ми в Україні знаходимося, їх потрібно частіше переобирати. Але, умовно кажучи, парламент вже він закінчився. Тобто вже він той ресурс, який він мав електоральний, він його весь використав, профукав, якщо чесно сказати. Це приклад має бути для нових молодих політиків, але це не означає, що вони не потрібні. Все ж таки, ті молоді політики, які прийшли в парламент, вони не змогли нічого досягнути, але вони певну якусь новизну, певний елемент хаосу, такого соціально-корисного хаосу, вони вносили. На жаль, знаєте, перші парламенти, це були парламентами красних директорів, потім були парламенти юристів, потім були парламенти таких олігархів. Це в нас був військовий парламент. Тобто, судячи з усього, наступний парламент буде щось середнє між шоу, тобто буде багато шоуменів в ньому, просто популярних людей, і місцевих феодалів. Тобто, смісю шоуменів і місцевих феодалів. От, мабуть, такий буде наступний, на жаль, парламент, я сьогодні бачу. Але, знову ж таки, система відкрита, система дуже крихка, і я закликаю молодих людей, молодих лідерів боротися за місце в цій системі.
От під час нашої розмови від вас прозвучала теза, власне, що немає зараз такого лідера, дійсно, який би, ну, скажімо, там, якщо ми відокремлюємося там трохи навіть президентських виборів, який би мав певний авторитет і був би легітимним для українського А давайте з вами суспільства. порахуємо. Дивіться, я вам просто ще відволічу нас, порахуємо. Дивіться, якщо людина в тебе є рейтинг, умовно кажучи, сьогодні в 20%, і ти при явці в 50% отримуєш 50%, тобто в тебе підтримка буде 25% суспільства, у президента 25%, це в кращому разі. А якщо явка буде 40%, то в тебе буде 20% чистої підтримки. Це на початку строку. Потім ти втратиш 70% свого рейтингу, як втратив наш президент сьогодні. 70% від 25%, нагадаю. Тобто, і в тебе виявляється чиста підтримка в 7%. Чистою підтримкою 7% ти можеш хоч Корань, хоч Біблію намагатися імплементувати. Тобі ніхто не вірить і ти нічого не можеш зробити. От в цьому проблема. І проблема також у тому, що, повертаючись до ще одного дослідження фонду Ілька Кучерєва, людей попросили назвати політика 2017 року, 43% нікого не назвали взагалі. Це ті люди, які розчаровані. Тобто це ті люди, які... Це майже половина. Це люди, які нікому не вірять. Це ті люди, третина з яких хоче емігрувати. Це ті люди, які от ми сьогодні країна втрачає їх. Оце соціальне відчуження, політичне відчуження, яке ми спостерігаємо. От ось так воно відображається. В значній мірі в цьому винувата влада, придушуючи своїх політичних опонентів. Оце вона зменшує оцей, знаєте, набір кольорів політичних, які дозволяють тягати більш широкий спектр політичних думок суспільства і таким чином легітимізувати саму систему влади. В значній мірі винуваті, безумовно, самі політики, які, на жаль, постійно себе дискредитовують різного роду корупційними скандалами і безвідповідальністю, неспроможністю виконувати взяті на себе зобов'язання. А якщо ми говоримо про нові обличчя, хто ними може стати? Тому що навіть от ви згадували прізвища Вакарчука і Зеленського, знаєте, ну такі досить різні думки панують довкола цих двох персон якраз в контексті президентських виборів, тому що кажуть, що, знаєте, там вони можуть бути так само там проектами, скажімо, там Порошенка, ще якогось для того, щоб там потім певні вже комбінації створювати і у першому, і у другому турі. То які нові обличчя можуть з'явитися, як гадаєте? Я думаю, що можуть з'являтися нові люди, які просто соціально популярні. Тобто я не хочу зараз, бо це люди взагалі не з політики будуть, не з державного управління. Які-небудь, я кажу, Вакарчуки, Зеленські, Гаріки Корогородські, от такі люди, які соціальні, які-небудь реп-батлери, хто завгодно. Це просто соціально популярний. Тобто, тому що люди вже настільки розчарувалися в чистих політиках, юристах, вони всі їх сприймають як потенційних корупціонерів, що просто будуть голосувати за впізнаваність, за високий рейтинг довіри. Я не виключаю, що можуть з'явитися на нас на карті представники там церков, представники волонтерського руху, просто соціально популярні люди. Це одна зона, яка буде генерувати нові обличчя, і друга зона – це регіональні еліти. Ті люди, які в регіонах доведуть свою ефективність в рамках реформи децентралізації всього, я впевнений, будуть приростати на національний рівень. Тобто і варто чекати приходу до влади якихось нових регіонів. У нас були, пам'ятаєте, Дніпропетровські, потім у нас були Донецькі, до того у нас були Львівські, потім у нас були Донецькі, зараз Вінницькі, і чекаємо новий регіон. Якийсь новий регіон в Україні має себе проявити. І його еліти, які доведуть свою ефективність на місцевому рівні, вони мають знову ж таки приходити до влади. А яка ймовірність от, таких груп, про які ми з вами зараз говоримо, ну, на певний успіх на президентських виборах? Часу мало, але дуже висока частка людей дезорієнтованих. Тобто, мовно кажучи, якщо зараз з'явиться яскравий лідер, тобто, чи людина, яка почне доводити своїми діями, що вона може бути лідером, вона обіграє всіх існуючих кандидатів. Оцей у нас бюлетень, який ви сьогодні зачитували, він буде перечеркнутий повністю. Але просто комусь на себе взяти треба цю сміливість, тому що він, очевидно, потрапить в лещата таких серйозного протистояння. Ну, якщо ми будемо консерваторами і не будемо говорити зараз про нові обличчя, про певні такі яскраві персоналі і повернемося до цього бюлетню, то як складатиметься президентська кампанія із цими персонами? Тому що, ну, от ми бачили у нас Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, а надалі у нас Гриценко, Рабінович, Ляшко, Бойко, Садовий. От, якщо брати... Ключових кандидатів три на сьогодні, за великим рахунком. Це, безумовно, Юлія Тимошенко, це президент і хтось один, або Бойко, або Рабінович. Тому що їхній спільний рейтинг, тому це одна політична сила, ми чудово розуміємо. Спільний їхній політичний рейтинг дає можливість боротися за другий тур. Не дає можливості перемогти, але дає можливості боротися за другий тур. Тобто хтось може віддати свої голоси за іншого. Ну, наприклад, якщо там буде Рабінович набирати більше, то Бойко може віддати Рабіновичу. Вони можуть домовитися, дивіться, 5, це в них десь 13%, це сьогодні
сьогодні вище з інших. Але з цієї тройки в другий тур може не вийти хто-небудь. Може не вийти чинний президент, може не вийти Юлія Тимошенко, може не вийти Бойко чи Рабінович. Тобто ось ця тройка буде вирішувати долю другого туру. А в другому турі все залежить від того, який буде другий тур. Тобто, умовно кажучи, в Бойка і Рабіновича виграє будь-який кандидат, чи Тимошенко, чи Порошенко. У разі виходу, на мою думку, і з цього це показує, Тимошенко і Порошенко переможе Тимошенко, швидше за все. Тобто в неї більше шансів. Тобто ставку на Рабіновича чи на Бойка ви не робите? Перемогти в другий, скажімо так, участвувати, да. Перемогти мало шансів сьогодні. Тому що без реінтеграції Донбасу цієї точки зору не буде вистачати голосів на всеукраїнському рівні. Це буде повторення ситуації Кучма-Симоненко, коли люди будуть голосувати від безвиході за менш токсичного кандидата. Ви сказали, що якщо у другому турі опиняться Юлія Тимошенко і Петро Порошенко, то першість, ймовірніше, належатиме пані Юлії Тимошенко. Чи може зараз щось зробити, до прикладу, якщо ми візьмемо так, що Тимошенко дотримуватиметься своєї риторики своєї політичної сили, президент може зараз зробити якийсь, знаєте, такий крок, піти ва-банк для того, щоб промножити свій електорат? Що це може бути? Я вважаю, що сьогодні президента взагалі радники неправильним шляхом ведуть. Вони його ведуть, орієнтуючи на дві соціальні групи. Перше – націонал-демократично настроєну частину суспільства, і друге – це бюджетники. Тобто, якщо, умовно кажучи, з бюджетниками можна погодитися, тому що це традиційний електорат чинного президента, то все ж таки націонал-демократична частина суспільства, вона сьогодні в політичному плані це більшість, в електоральному це меншість. Я не виключаю, що десь більше до середини кампанії Петро Олексійович спробує повторити фінт Кучми, який перший раз обрався на проросійському електораті, а другий раз на прозахідному. Тут може відбутися навпаки, Петро Олексійович може згадати свою риторику 2014 року, знову ж таки пообіцяти і зробити кроки до миру, і таким чином оцей електорат, на якому сьогодні існують там Бойко, Рабінович і розчаровані люди, які не хочуть голосувати, може врешті-решт проголосувати за нього. Особливо, якщо його конкурентом буде більш радикальна особа. Тому тут можливі сьогодні варіанти. Можливо, ми президентських виборів в класичному розумінні не дочекаємося. Можливо, якщо влада побачить, що рейтинги Петра Олексійовича недостатні, він може не потрапити в другий тур, чи програє в другому турі, то ми бачимо конституційну реформу, про яку давно говорять, коли президент буде позбавлений своїх повноважень, ці повноваження перетічуть до голови уряду і в парламент, і президент залишиться номінальною фігурою, як в Чехії. От з одного боку його обирають, з іншого боку в нього реальних повноважень майже немає. От якраз іще одна персона, якою ми не побачили у цьому нашому бюлетні, це Володимир Гройсман, чинний прем'єр-міністр України. Чи буде його якась роль у виборчій кампанії? Тому що, фактично, ось ці кроки, або навіть, знаєте, ці заяви, про які ми говоримо у студіях, зокрема там про підвищення мінімальної зарплатні, то здебільшого так в експертному середовищі їх оцінюють як політичні заяви, політичні рішення. На що розраховує Володимир Гройсман? Тому що ми з вами пам'ятаємо прекрасно, що восени він був на з'їзді Народного фронту, і тоді у цій студії, от переді мною сидів пан Андрій Тетерук після цього з'їзду, і я в нього запитувала, то за кого Народний фронт буде, за Яценюка чи за Гройсмана? І він сказав, будемо визначатися. Тобто, що може дати Народний фронт на ці вибори, кого може дати, і яка буде роль Гройсмана в цьому процесі? Сьогодні ключовий ресурс Народного фронту – це адміністративний ресурс. Це квоти в уряді, це силовий блок серйозний, і я маю на увазі не тільки міністра внутрішніх справ, але й вплив серйозний на Народного фронту на радикально настроєну частину суспільства. І я думаю, що більш природнім виглядає союз Народного фронту з Батьківщиною. Тому що Батьківщина може запропонувати лідерам Народного фронту пост прем'єра, а блок Петра Порошенка не може запропонувати цього сьогодні. Тому майбутнє може запропонувати Батьківщина, хоча тут все дуже віртуально ще на сьогодні. Тому я думаю, що більше вірогідніше, що Народний фронт врешті-решт виявиться, підтримує Юлію Тимошенко ближче до виборів. Політичні амбіції Гройсман має чи ні, на вашу позицію? Політичні амбіції, безумовно, є, але сьогодні він знаходиться в тіні президента. Більше того, сьогодні ресурс Гройсмана – це його посада, а ця посада залежить від президента. Якщо Гройсман втратить свою посаду, навряд чи він спроможний буде скласти серйозний, суверенний політичний ресурс. Хоча теж ставку на Гройсмана виключати не можна. Єдине, що я дивився останнє столичне опитування, він і Генеральний
Генеральний прокурор сьогодні лідери по наростанню антирейтинга. Генеральний прокурор після конфлікту з НАБУ там і всіх цих речей з ICU і вироком Краматорського суду, а все-таки на Гройсмана падають ті всі соціальні негаразди. І необхідність знову ж таки за домовленістю з МВФ знову ж підвищувати тарифи на газ, всього іншого знову ж таки буде по ньому бити. І мені здається, що голова уряду чудово розуміє. І Гройсман не хоче стати новим Яценюком. Але він сьогодні в таких лощатах знаходиться. Він за великим рахунком генерал на чужому святі. Тому що реально у нас уряд складено президентом і Народним фронтом із включенням фінансово-політичних груп. От ми з вами, коли розглядали знову ж таки цей бюлетень, говорили про те, що ви говорили про те, що пан Рабінович і пан Бойко – це фактично узагальнивши, якщо один, скажімо так, одна там риторика, так, одна політична сила, як там називалися партії, так? Да, вони ворогують між собою, але це один електорат. Один електорат. Окей, якщо ми, наприклад, уявімо, що там Рабінович або Бойко передадуть свої голоси так іншому кандидату, з яким він зможе домовитися і потім отримати певні свої дивіденди, так, то чи слід чекати якихось домовленостей між, я не знаю, там Тимошенко, Порошенко, Гриценком? Чи тут у кожного свій шлях? Тимошенко і Гриценко можливо. Тобто між Тимошенко і іншими лідерами також можливо, особливо на другий тур. Я думаю, що це перетікання можливе. Але не так все просто і не так це буде легко, тому що насправді у нас президентська кампанія є лише предісторією, прелюдією до парламентської кампанії. І багато хто з лідерів, особливо такі лідери, як Гриценко, багато хто інших, хто не мають реальних шансів перемогти на президентській кампанії, разом з тим намагатиметься йти до кінця для того, щоб протягнути свою політичну партію в парламент. Тому домовленості буде дуже складно досягнути, тому що кожен, борючись на президентських виборах, буде пам'ятати і мати на умі парламентську кампанію, яка відбудеться буквально там вже через 3 місяці після президентських виборів. Парламентські вибори. Ще одне питання, яке хотілося б торкнутися під час нашої розмови. Власне, якби парламентські вибори відбулися у грудні 2017 року, найбільшу підтримку серед українців отримали б, знову ж таки, партія «Батьківщина», блок Петра Порошенка та партія «За життя». Про це, власне, і свідчить грудневе опитування Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучера від соціологічної служби Центру Разумкова, презентоване 23 січня. Найбільшу підтримку серед опитаних українців отримала «Батьківщина», яка набрала б 11 голосів. Другу позицію розподілили між собою блок Петра Порошенка «Солідарність» та партія «За життя». Вони мають по 9%. На третьому місці серед симпатій українців політичні сили «Громадянська позиція» та «Самопоміч», кожна з яких набрали по 7%. По 6% громадян України готові були б віддати партії «Опозиційний блок», радикальній партії Олега Ляшка, також планки у 5%. А близькі партія «Слуга народу» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». При цьому 17% потенційних виборців ще не визначили своєї позиції. От партія «Слуга народу» – це, власне, те, про що ми з вами говорили, про нові обличчя і про шоуменів. Ось, результати опитування, які стосуються безпосередньо парламенту. Вони для вас очікувані? Так само бачимо розподіл «Батьківщина», БПП. Знову ж таки, я думаю, що тут ще не всі партії, які можуть потрапити до парламенту. Ще, я думаю, якщо Зеленський буде балотуватися, то його партія буде також в парламенті. «Слуга народу» це вже є. Перепрошую, якщо Вакарчук буде балотуватися, то його партія буде в парламенті. Є ще шанси, я вважаю, і в аграрної, є шанси в руху нових сил. Тобто ще вони зберігають свої перспективи. Але загалом, дивіться, маючи бар'єр в 5% сьогодні, причому в проєкті Виборчого кодексу він знижується до 3%, наскільки я пам'ятаю, то ми маємо 9 партій, які долають цей бар'єр, причому лідер має аж 11%. Знову ж таки, величезна фрагментація, величезна близькість результатів, відсутність лідера, відсутність якоїсь глибокої довіри до будь-якої партії, що першої, що останньої в цьому списку з боку суспільства, вакуум політичний в громадській свідомості, величезне поле для з'явлення нових політичних проєктів. Хоча я не думаю, що вони можуть вже з'явитися, вже дуже мало часу для них залишився. Та ж сама ситуація, що і президентськими виборами, тільки гравців буде трішки більше. Парламент в такому разі буде дуже фрагментований, з дуже такою хиткою, слабкою коаліцією, яка може переформатовуватись багато разів за скликання, якщо вибирати по нинішньому законодавству в таких умовах. Тобто, знову ж таки, ми переходимо від парламенту, яким зараз
зараз незадоволені люди, здебільшого, згідно так само із опитуванням, проведеними соціологами, до ще більш хиткого парламенту? Буде ще більш нестабільний парламент, на мою думку. В таких умовах буде більш, якщо буде нинішня система змішана, то буде більш ще нестійкий. І для того, щоб він був стійкіший, треба переходити на чисто пропорційну систему, щоб люди голосували лише за списки. Тоді, якщо сюди додати ще регіональну складову, половину вибраних там мажоритарщиків, регіональних лідерів, то домінувати в цьому парламенті будуть не політичні сили, а парламентське болото, яке буде складатися якраз з цих мажоритарщиків, які будуть підлаштовуватися під владу. Ну, але якщо ми бачимо, що «Батьківщина» набрала б 11 голосів, це фактично так само невеликий відсоток довіри суспільства до політичної сили, якщо... Це десь 30 депутатів. Це десь 30 лише депутатів з 225, які зараз вибираються за пропорційною системою. То тоді з ким «Батьківщина» може, скажімо так, дружити, йти на компроміси для того, щоб посилити свої позиції? Із блоком Петра Порошенка, із «Самопоміччю». Тобто «Батьківщина» може погодитися... Да, просто і поміняється місце. Тепер головною силою буде формувати буде коаліцію інші політичні сили. І з партією Гриценка. Тобто фактично з усіма, за великим рахунком, єдине, з ким їм не вигідний це союз, це з «Життя» і з опозиційним блоком. Тому що це б'є по їхньому взаємному електорату. Хоча, як показує нинішня практика, влада чудово співпрацює з цими політичними силами, і коли це потрібно. Що ж, до виборів поки ще є трохи часу, а от в контексті того, що, знаєте, ми говоримо про багато, навіть і про законопроекти, про рішення, які ухвалюються у парламенті, про заяви, які лунають із вуст політиків і чиновників. Яку тактику нинішні парламентарії будуть упродовж цієї менш активної, більш активної, вже гарячої фази виборчого процесу, якою тактикою будуть триматися? Які, можливо, ще, знаєте, от наступного тижня починається нова сесія парламенту, тобто на які рішення слід чекати? От ми так само говоримо багато про законопроект про антикорупційний суд, ми говоримо про виборче законодавство. Які законопроекти можуть стати ключовими на шляху до здобуття більшого електорату? Я думаю, що наступна сесія почнеться з пакету МВФ, який буде активно обговорюватися. Все ж таки українська влада пообіцяла врахувати вимоги МВФ. Це і антикорупційний суд, це і питання приватизації, це питання макроекономічної стабілізації, це питання коригування пенсійної реформи. Там ціла низка питань, загалом 29 вимог, з яких ми виконали 6. Тобто не всі з них є ключовими, але багато з них прийдеться в цьому парламенті розглядати. Тому наступний порядок денний – це буде порядок денний МВФ. До Виборчого кодексу поки що парламент не готовий. Я думаю, очікую, що він повернеться до Виборчого кодексу, можливо, ближче до літа вже, тому що Виборчий кодекс – це інструмент. А щоб розумієте, ми коли будуємо стінку, ми беремо мастірок. А коли купаємо канал, беремо лопату. От поки влада не визначилась стратегічно, як вона буде перемагати на виборах 2019 року, що робити з цим союзом блоку Петра Порошенка і Народного фронту, поки з цього витікатиме стратегія влади на виборах 2019 року, поки оцей інструмент не буде ніхто підбирати. Тобто лише після того, як стратегічно прийде визначення стосовно того, балотується чи не балотується президент, чи не, який союз і за якою системою, от лише після цього буде схвалене нове виборче законодавство. Лише після цього, що це все буде оновлений склад ЦВК. У нас дуже багато ще кадрових питань сьогодні в парламенті лежить. І від аудитора НАБУ і складу ЦВК до повноваженого з прав людини і 3 міністрів, які вакантні сьогодні. Більше 40 вакансій сьогодні в уряді і в центральних органах виконавчої влади. Це буде друга така ключова тема порядку денного. Ну і третє питання, це буде питання, я думаю, політики, питання війни, як завжди стояло. Цілий спектр законів сьогодні очікують, які стосуються якраз Донбасу, Сходу. Вони також будуть на порядку денному. Якщо Сполучені Штати Америки і Росія почнуть знаходити більш глибше порозуміння стосовно миротворців, в парламенті з'являться донбаські законопроекти, які будуть просто розколювати і політично розривати парламент, адже кожен захоче розіграти праву політичну карту. Які сценарії найімовірніші? Що БПП об'єднається з Народним фронтом, чи вони будуть діяти окремо? Я думаю, сьогодні найбільш вирогідний сценарій – це де-факто розпад Народного фронту на кілька груп впливу при формальному збереженні фракції, але різні групи впливу отримують різний корабель, який повезе їх в 2019 рік. Хтось залишиться з президентською кампанією, можливо, йому гарантують місця там на округах, якщо залишиться змішана система, чи інші якісь місця. Хтось приєднається до Батьківщини чи інших сил, які зберегли свої рейтинги. Швидше все, ця сила, я думаю, як сила реально розпадеться. Вже сьогодні багато хто з депутатів Народного фронту ходить по іншим політичним силам і шукає місце, де поглибше.
Підсумовуючи нашу розмову, ще одне питання, яке хотілося поставити, це, власне, ваша позиція щодо фінансування партії з державного бюджету. Власне, за рік державного фінансування, торік вперше партії отримали кошти, із вересня 2016 року по вересень 2017 року партії сукупно витратили майже 500 мільярда гривень, 436 мільйонів саме, із яких 407 мільйонів становлять кошти держбюджету. Власне, найбільше коштів, 109 мільйонів, партії витратили на рекламу у ЗМІ. Це дані Комітету виборців України. Власне, найзручніший спосіб відмивання грошей партійних через рекламу. Насправді, жодна з цих партій не може існувати за ті гроші, які виділяються, їх недостатньо. Всі партії продовжують переважно існувати за гроші олігархів чи великих бізнесменів і нелегальні гроші. І тому, на жаль, поки що ця реформа – імітація реформи. Тобто, поки що вона неефективна, ця реформа. Я думаю, потрібно виділяти реальні кошти, які потрібні для функціонування цих партій, або не виділяти їх загалом, ці кошти. Якогось додаткового інструменту по контролю над партіями це суспільство поки що сьогодні не додало, хоча сама ідея правильна, але просто не доведена до кінця. Пане Руслане, я вам дякую за розмову, за візит до нашої студії. Руслан Бортник, політолог, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Надалі у цій студії зустрічайте мою колегу Христину Стець. Ми побачимося з вами до завтра. І, як завжди, я бажаю вам тільки хороших новин.